Вітаю! Пропонуємо вашій увазі випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманщини. У ньому ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах району. З вами Наталія Привалова. У Красносільській сільраді відбулися святкові заходи з нагоди 30-ї річниці Незалежності України. Україна – це круто, Україна – понад усе. Під таким гаслом в Красносільській громаді відсвяткували день народження країни – 30-ту річницю Незалежності України. Все почалося з молодіжного квесту «Україна вражає», в якому взяли участь команди з різних населених пунктів громади. Тим часом на центральній площі перед сільрадою проводилася розважальна програма для дітей, активний відпочинок на батуті, конкурси, майстер-класи, аквагрим. Поки діти веселилися, дорослі розповіли, що привело їх на площу цього прекрасного літнього вечора. Тому що це государственний праздник нашої країни. Це дуже важливо. Та так, вроді би, життя налажується. Бачите, вже площадка, смотрите, яка, да, зробили. Все одно як-то дороги немножко, світ є, вже це хорошо. А далі як Бог дасть. Це дійсно свято народу, тому що це наша держава, і нам буде соромно, що ми не будемо святкувати таке свято. Кожна держава має свій день незалежності, свій день державності, тому я думаю, що це дійсно свято народу. Це коли незалежна Україна від різних стран. Карантин у нас був, ну, це необхідність була, а зараз дуже добре. Люди відпочнуть, попразднують. Під час святкування проходила благодійна акція «Добро повертається сторицею». Жителі й гості мали змогу пожертвувати будь-яку суму грошей на лікування Лілії Вікторовни Клемішевої, матері воїна Сергія Клемішева, героїчно загиблого в зоні проведення АТО. Всі, хто вніс пожертвування, ставали учасниками святкової лотереї з розіграшу телевізора. Так само на заході проводили змагання по армреслінгу та з гір'йового спорту. На честь 30-річчя Незалежності України творчі колективи Красносільської громади підготували святковий концерт за участю чоловічого вокального ансамблю «Козаки», зразкового танцювального колективу «Юність», бандуристки Аліни Калюжної та інших. Виступи колективів та урочиста частина заходу, на якій вручалися грамоти та подяки різного рівня, слідували один за одним, що створювало гарну атмосферу особливого свята і колективного відпочинку одночасно. Всього було вручено 30 відзнак сільського голови. Номінантів визначали самі старости, розповіла Лілія Руденко, староста села Ілічанка. Я подала медика, у мене Коваль Юля нагороду отримала, і Майстренко Георгій Васильович, ну, він не прийшов, тому що приболів. Він довгожитель. Серед нагороджених була Олена Сидниченко. Багато років тому вона створила танцювальний колектив «Юність» і щаслива тим, що цю справу продовжують її колишні учениці. Для неї було несподіваним і дуже приємним те, що її нагородили саме на 30-річчя Незалежності України. Для кожного з нас це праздник не тільки політичний, не тільки державний. Це праздник сім'ї, праздник душі, праздник кожного чоловіка, який проживає на території нашого государства. І я дуже рада, що сьогодні такий у нас чудесний праздник. І я сердечно поздравляю всіх українців, в тому числі і жителів нашої громади, з цим чудесним праздником. Два жителі Красносільської громади отримали почесні грамоти від Одеської обласної адміністрації. Це в минулому голова Красносільської сільради, який доклав багато зусиль для розвитку сіл громади, Микола Майдибура, та пенсіонерка, учитель англійської мови Лариса Гейченко. Я дуже щаслива, що я приймала безпосередню участь у розбудові України. І тому, коли Україна стала незалежною, це велике щастя для нас. Красносільський сільський голова Марина Архірій у своєму виступі зазначила, що Україна вже досить доросла держава, яка має можливості самостійно приймати будь-які рішення. Разом з нею зростає і молода Красносільська.
об'єднана територіальна громада. Ми – частинка її організму, і лише від нас залежить її довголіття. Адже Україна починається із кожного з нас. З днем народження, єдина, розвивайся, дивуй, запохуй себе і будь незалежною завжди. На святкуванні Дня Незалежності підсумували результати молодіжного квесту «Україна вражає». Переможцем стала команда села Іванове. Так само відбувся розіграш телевізора в рамках благодійної акції «Добро повертається сторицею». Його переможцем стала жителька села Красносілка Дар'я Циганкова. Продовжили святковий концерт зіркові гості. Фіналіст проєкту «Голос країни» В'ячеслав Рибіков, соліст Одеського академічного театру музичної комедії Олександр Кургускін і зірка української естради Натаніка. Завершилося свято в Красносільській громаді з нагоди 30-ї річниці незалежності України салютом і дискотекою. У Визирській ОТГ триває робота з надання матеріальної допомоги громадянам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Днями відбувся черговий прийом жителів першотравневого старостинського округу у приймальні фонду імені Олексія Ставніцера. З питань здоров'я здебільшого люди похилого віку та поодинокі пенсіонери з Визирської громади звертаються до благодійного фонду імені Олексія Ставніцера за матеріальною допомогою, бо самі впоратися з проблемою не в змозі. Черговий прийом громадян, котрий проходив згідно з розкладом, у першотравневому кабінеті фонду відвідали журналісти ТІС-ТВ. Розмову з людьми вела представниця депутатської групи «Команда розвитку» Визирської сільради, секретарка благодійного фонду імені Олексія Ставніцера Світлана Дідоводюк. Ви мені скажіть прізвище, щоб я... Здрайковська Ніна Ніколаївна. Я пам'ятаю. Є ваша заява, вона вже йде на оформлення. Комусь на медичне лікування, комусь на операцію. Випадки різні, розповідають Валентина з Нової Вільшанки та Ніна з першотравневого. У мене була операція і дорого мені обійшлося. О, і я не могла дати повністю всі гроші. І я пішла попросила. Це я прийшла просто до врача пішла. Думаю, зайду до Світлани Володимирівни, спитаю. По здоров'ю, і чоловік у мене був больний, теж по здоров'ю, теж допомагали. Фонд імені Олексія Ставніцера має небезмежні можливості, проте намагається зробити якомога більше, розповідає секретарка благодійного фонду імені Олексія Ставніцера Світлана Дідоводюк. Сьогодні відбувся у нас прийом громадян, як завжди, проблеми, на жаль, ті самі. Це проблеми, звертаються люди за матеріальною допомогою, саме у зв'язку із хворобою. На жаль, що дійсно кількість звернень на даний час збільшується. Ми стараємось вирішувати дані питання, тому що, ну, на жаль, потреби всіх саме ми не можемо задовольнити, тому у даний час благодійний фонд працює саме з тими людьми, кому конче не потрібна допомога, саме на проведення операції, на проведення оперативного лікування або ж онкозахворювання. Звернення громадян розглядається фондом 1-2 тижні. Все залежить від терміновості проблеми. Якщо це дитина і потрібно зробити швидке оперативне втручання, то рішення приймаються миттєво. На Телігульському лимані проведено щорічний серпневий перерахунок птахів. Плідно попрацювали співробітники двох регіонально-ландшафтних парків – з Одеської та Миколаївської областей. У складі експедиції брали участь науковці, орнітологи та гідробіологи. Серпневий облік птахів на Телігулі проходить у рамках єдиної програми орнітологічного моніторингу «Від Дунаю до Дону». Мета заходу – підсумкування гніздового періоду водно-болотних видів птахів. В цей час всі вони з пташенятами вже виходять на воду або тримаються у межах прибережної акваторії лиману. Рахують птахів за різними методиками, розповідає Олег Деркач, директор регіонального ландшафтного парку «Телігульський» з Миколаївщини. Результаты будут, значит, подведены итоги, когда мы проедем весь лиман, все заливы, все косы, все пространство лимана. Учет ведется абсолютный, то есть мы пересчитываем, делаем абсолютное количество птиц
и сравниваем по годам, то есть у нас много летняя динамика, и мы знаем, какое состояние птичьего населения на лимане и по видовому составу, по численному. Телігульський лиман є водноболотним угіддям міжнародного значення. Ця територія дуже важлива для птахів, які є індикатором навколишнього середовища. Цьогоріч, відзначають науковці, лиман наповнився водою. Це вплинуло і на птахів. Тут стало менше куликів, але більше чайок. Також виявлено птахів з червоної книги, розповідає Ігор Гержик, начальник науково-дослідного відділу регіонального ландшафтного парку «Телігульський» з Одеської області. Появились виды, которые не каждый год бывают, редкие. Мы не каждый год их фиксируем. Некоторые виды куликов или крайне редкие, не малочисленные, там чернозобая гагара, например. Единичные особи, она не каждый год бывает, и по крайней мере, не фиксируется. Потом круглоносые плавунчики, кулики такие, которые тоже мы фиксируем, но не каждый год. В том числе и редкие виды есть, которые занесены в Красную книгу. Кулик сорока, кулик ходулочник. Кулик ходулочник, они у нас гнездятся. В рамках цих заходів також проводять дослідження водної акваторії на гідрохімічні параметри та зміни у фауні. У водоймі зафіксовано вселенців, які є шкідливими або умовно шкідливими для телігульського лиману, розповідає Олег Ковтун, директор гідробіологічної станції Одеського національного університету імені Мечникова. В данном случае голландский крабик, который достаточно давно, больше около 100 лет назад, вселился в Черное море и в Одесские лиманы. И в настоящее время численность его в море упала, потому что наши местные виды восстановили свою численность и вытеснили его. А в Телигульском лимане это единственный вид краба, который занял свободную нишу. И второе, что я обнаружил, это огромное количество вселенца, это актиния, мелкая актиния размером до сантиметра. Актинія є видом-загарбником. Вона розповсюдилася з Південно-Східної Азії завдяки людині. Порушує харчовий ланцюжок місцевих видів, витісняючи їх з лиману. Що стосується риби, то науковці кажуть, що наймасовішими у лимані є дрібні види бичків. Самыми массовыми в Телигульском лимане, вот в данном случае, это мы их видим, миллионы экземпляров тут, это поматошистус, это такой один из самых мелких видов бычков. Вторым по численности здесь является зеленчак или зеленый бычок. Это промысловый вид, его ловят и на удочку, его ловят рыбаки. Ну и дальше по убыванию сейчас там другие виды бычков. В том числе здесь обитает два очень интересных вида бычков, это два вида кніповичей. Бичок Кніповича досягає у розмірі до 2 сантиметрів, живе у товщі води. Найдрібніший бичок є початком харчового ланцюжка для інших риб у водоймі, а в разі його загибелі – кормом для птахів. На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає миру і здоров'я, оптимізму і здійснення мрій. З вами Наталія Привалова і я прощаюсь до наступної зустрічі.